Весна вже незабаром з України відступає циклон, який приніс сніг із морозом. Рятувальники вже не фіксують, принаймні стверджують, про таке небезпечних метеорологічних явищ. Лише незначний снігопад нині панує у центрі та на сході країни. Усі автомобільні дороги нібито нині проїздні. Кількометровий затор біля Рівного, що вночі змогли розблокувати. Щоправда, рятувальникам довелося витягти із заметів 27 автівок. Зараз рух на трасі Київ-Чоп, кажуть, нормалізувався. На Херсонщині через перепади температури сніг перейшов у дощ. Зараз на автошляхах області ожеледиться, дерева з дротами вкриті шаром криги. Однак надзвичайних ситуацій, кажуть рятувальники, через негоду немає. Злегка сніжить у Харкові, транспортного колапсу в місті нібито не спостерігають, але враховуючи попередні снігопади, подекуди кучугури досі сягають по коліна. Тротуари розчищають там, але ходити людям слизько, адже під снігом ховається товстий шар льоду. Основні траси області дорожники теж нібито активно чистять. Дощ, а потім і щільний сніг накрив і Дніпропетровщину. Вночі траси там скувало ожеледиться. Надзвичайники витягли 7 заблокованих на дорозі карет швидкої, хоча траси відкриті. За межі Дніпра виїжджати водіям все одно рятувальники не радять. Найскладніша ситуація у напрямку Кривого Рогу. Там і замети, і крига. Ми ожидали чергування цілодобове нашої техніки біля Світлогірського на підйомі. І зараз там знаходиться наша інженерна техніка. Ми не радимо водіям виїжджати ще сьогодні і завтра. Ожеледиться надзвичайно високо.